А в чем оно вам помогает? Ну, пусть назовем антидепресантом. Щоб не гавкати на людей, а то у мене нерви ні к чорту. Цьому чоловікові 39. У потаємних місцях, де не ходять люди, він примудряється знаходити диво-траву. Злой я без неї. Злой. Ясно. А так добре становитесь? Безразлично. Вирвав на старому овощохранилищі. Можу показати. А з якою цілею? Курю. Тобто для личного потреблення? Курю, звісно. Давно ви курите? 15 років. І другого не хочете. До хазяїна завітали правоохоронці перевірити збір його трав. Вилучили цілий мішок. У нього вдома в сараї було виявлено та вилучено понад 5 кілограмів сухої коноплі. Вилучене відправили на експертизу. Чоловікові загрожує кілька років тюрми. Відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Незаконне зберігання наркотичних речовин, санкція якої передбачає до 3 років обмеження волі або до 3 років позбавлення волі. Тепер лише час покаже, чи гавкатиме за ґратами сумчанин без звичних диво-антидепресантів.